Всім привіт! Сьогодні будемо готувати підчеревину на пікніку. Одне з найшвидших страв, які можна приготувати на вогні або на вуглях на природі, яке не потребує тривалого маринування. Тобто достатньо години, поки ви зберете речі, іноді навіть менше, і м'ясо буде дуже смачним, сочним, промаринованим. Крім того, готується воно також досить таки швидко. Отже, підчеревину в мене пішло десь близько 600 грам, нарізаємо невеликими шматочками. Солимо за смаком, додаємо приправи, які вам подобаються. Я, наприклад, для смаження м'яса. Додаємо також соєвий соус, десь приблизно ложки 2 столові. Гірчицю також, теж десь ложки 2-1,5. Можна ще мед додавати, якщо ви таке любите страви із солодким присмаком, але в мене меду не було в цей момент. Мелимо перець. І для соковитості, як не дивно, хоч підчеревина досить таки жирна, додаємо трішки олії без запаху. Я додаю рафіновану, дезодоровану. Добре перемішуємо і дивимося. В більшості випадків не завадить додати десь кілька ложок просто води. Добавить знову ж таки смаку і соковитості страви. Отже, замаринували і закрили харчовою плівкою. І просто відставили в сторону, не треба ні в холодильник, ні в що, поки ви встигнете нарізати салатів, зібрати всю родину, зібрати речі і таке інше, спакуватися, воно замаринує. Отже, нанизуємо наші шматочки на шампурі і жаримо на вуглях. Жарити треба близько 20 хвилин до 30. Вогонь. Готові шматочки виглядають дуже апетитно, залишаються соковитими і дуже-дуже м'якенькі, незважаючи на нетривалий час маринування. У мене всі в сім'ї дуже їх полюбляють. Причому 600 грам достатньо, щоб наїлася вся родина, ще й шматочки залишились, наприклад, на вечерю. Що досить економно. Ось така красота. А запах, а смак. Просто супер. Допустила я вже родину, назнімала. І всі з задоволенням смакують. Це мій менший синочок. Дуже люблять таке діло. А це старший. Так що раджу всім приготувати. Страва не складна. Швидко маринується, швидко готується. Всім смачного! Підписуйтесь!